Слава Україні! Героям слава! Вітаємо всіх на українських рушницях 2016. Ми раді, що ви нас відвідали. Сподіваємось, матч вас не розочарує. Ви отримаєте задоволення таке саме, як ми отримали вчора. Передусім хочу подякувати нашому спонсору Safari Україна, яка допомогла організувати цей матч. Але перед тим, як передати слово нашому спонсору, в мене є дві невеличкі об'яви, не пов'язані з матчем. Так трапилося, що сьогодні достатньо молодій людині виповнився юбілей. А саме, Микола Піменович Щібря сьогодні святкує своє 70-річчя. Людині, яка 70 років бере участь в Кубку України з практичної стрільби, бажати нічого. Тільки здоров'я. Я хочу сказати, що це велике щастя святкувати свій день народження не за столом п'янці, а ось так. Бажаю всім. Що Стрільцов нам може сказати, тому мікрофон не дамо. Прежде всего хочу поприветствовать вас от компании Safari Украина, подразделение Укр Safari Tour, туристический туроператор и Safari Outdoors, магазина туристического снаряжения. Хочу всем пожелать, конечно же, позитива, хорошего настроения и, конечно же, победы. Очень прекрасный матч, очень хорошие упражнения. Спасибо всем организаторам, которые организовали такой матч. Все очень интересно. Как всегда, ко всем спортсменам пожелать успехов, занимать первые места, выступать на международных соревнованиях, чемпионате мира и везде. Отличный матч, отлично все построено, великолепная организация, все очень быстро.
сподобалося. Організатори молодці, я не знаю, у них, мабуть, якісь додаткові батарейки, як вони носилися, все організовувалося. Ну, мені все дуже сподобалося, дуже цікаво, дуже кльово. Дякую погоді, яка була теж дуже гарна, і всім учасникам це було чудове стрілецьке свято. Бажаю, як завжди, перемоги і натхнення, і бажання далі і далі тренуватися, рости над собою, приймати в матчах і отримувати від цього задоволення. Дякуємо організаторам, що вклали душу в цей матч. Справи дуже цікаві.
існують такі поняття, слова і явища, які традиційно пов'язують з Україною та українською нацією. Наприклад, якщо ви скажете вишиванка, козак або сало, це звичайно український козак, звичайно українська вишиванка, українське сало. А от чомусь зброя, рушниця, воїн, захисник ніколи не асоціюють з Україною. Наш матч «Українські рушниці» покликаний для те, щоб популяризувати безпечне поводження зі зброєю та доводити, що українці можуть бути не тільки власниками зброї, а дуже добре з нею справлятися. Слава Україні! Героям слава! Чудова організація, все чудово. Це було дуже добре, дуже не знаю, що це. Матч отличный, очень хорошо организован, интересные упражнения, очень разнообразные, буквально все элементы в них использовались. Туроператором, который прежде всего уделяет внимание на индивидуальные пожелания туристов, и мы качественно обрабатываем все запросы, все заявки и туры. Мы занимаемся как пляжными, экскурсионными, горнолыжными, экзотическими и экстремальными турами. Но думаю, всем участникам будет интересно наши рыболовные и охотничьи туры. А сейчас разыграем 7 маленьких призов. Первый маленький подарок от Сафари Украина и практики. Копылова Светлана, номер 4. Ура, ура! Итак, номер 2. Шабанова Элина. Номер 5.
«Амалія». Бігун Петро Анатолійович, номер 30. Браво! Как хорошо, что вы здесь. Следующий. Вот 13, Коваль Вадим. Поздравляем. И последний наш подарок для 18 номер хуторный. Ура! Наш подарок – это три чашечки. Тоже тянем. Черкасов, 15 номер. Ура! Мы поздравляем всех тех, кто не уехал во Львов! Романтических выходных во Львове – это для… Яму! Это для… Ким! Номер 12, Коваль Марина. Ура! Это тур на двоих человек. Берите с собой своего любимого человека. Пошлось. Пожалуйста, зафиксируйте, это мой тренер. Смотрю на тебя. Молодец, спасибо ему. Нарешті скінчився другий етап Кубку України. Він складний, був двохденний. У нас скрутний час. Не завжди побачиш таких активних, динамічних, веселих та позитивних людей. Дійсно європейський рівень, бо я був на багатьох аналогічних заходах за кордоном. Ну, можу сказати точно, що це, що вони можуть нам позаздрити. Тобто можна сміливо запрошувати європейців сюди в Україну. І перше місце. Ірина Загурна. Перше місце. Ігор Загурний. І перше місце. Гості з Дніпропетровщини, з міста Дніпра. Ігор Торопцев. І перше місце. Віталій Печен. Недавно мені кидав літературу, яку він читає. Я так розумію, не скоро ви його переможете. Перше місце в командному залі. Клас «Стандарт». Команда «Практика Стандарт». Пахомов Олег, Почевицький Олег, Мендо Сергій, Замирець Олександр. Вітаємо!
командний залік, клас, стандарт, мануал. Практика, мануал. І перше місце. Я хотів відмітити не тому, що це перше місце, навіть якщо вона третє зайняла. Це перша, хто проклала дорогу всім леді практичну стрільбу в рушниці. До неї таких результатів не показував ніхто. Наша дорога Заурна Ірина! Заслужений та шановний, навіть не буду казати який, Шимченко Олександр. Заслужена людина, до речі. Перше місце, клас модифікований, Ігор Заурний. І перед першим пару слів, ну, ви не розправитесь, можливо, ж до мене хочете. Посіла, як ви зрозуміли, людина, яку ви не очікували, там побачите. Але, на мою думку, цілком, що ви, власне, кажучи, не хотіли там побачити? Що ви про неї знаєте? Вона дуже багато тренується. І це дуже добре, що такі зміни відбуваються, що нас підростають стрільці, які здатні показувати клас. Людина, яка дуже багато тренується, дуже багато робить на перемогу. Сьогодні наразі перемога, перше місце, такий Кибрид Дмитро! Перше місце. Ну, ви зрозуміли, ситуація теж ви зараз не вгадаєте, хто посів. А посів дуже гарний стрілець, який також багато тренується. Повірте, який стріляє повільніше за багатьох з вас. Але який щось має в своїй голові, якось так налаштувався, якось так взяв і перше місце просто так посів, похомухо легко. Хочу всім подякувати, дякую, ми працювали, щоб вам все сподобалось, працювали, все сподобалось. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, всім на останнє фото!